Тетяна приїхала у лікарню на контрольний візит після операції. Проте у клініці жінці стало зле. Паралізувало ліву частину тіла. У мене відразу став параліч лівої руки, обличчя і ноги. І далі я вже не пам'ятаю, що зі мною було. Певний час Тетяна перебувала в реанімації, нині – в неврологічному відділенні. Пані Олена перенесла 3 інсульти вдома і дивом вижила після 4-го. Недобре стало серед ночі. Чоловік був на риболовлі, покликати на допомогу дітей не могла, бо відняло мову. Олена ледве сповзла з 2-го поверху на 1-й і до ранку чекала чоловіка на порозі. Я аж на вулицю виповзла. Я по 2-х ступеньках сповзла і ванну ще всі ходники позбирала. Коліна поздирала. Коли чоловік почув вас? А він приїхав, я вже сиділа в порозі, в хаті. В лікарні жінці діагностували ішемічний інсульт. Лікарі кажуть, нині ішемічні інсульти переважають над крововиливами. Це інсульт, який виникає внаслідок закупорки артерії. Якщо в нас є тромб, відповідно, сюди вже кровотік не буде йти. Якщо пацієнта доставити в перші 4,5 години в лікувальний заклад, так, щоб зробити вже йому діагностику, то, відповідно, пацієнт може вийти з нульовим неврологічним дефіцитом і повернутися до попереднього свого способу життя та роботи. 45-річна Олена – третій тиждень на реабілітації і заново вчиться опановувати найпростіші рухи. Закриваємо двері ключем. Так. Закриваємо. Закриті двері. Добре. Тепер відкриваємо ключиком двері. Відкриваємо. Це ми закрили двері. Відкриваємо. Молодець, відкриваємо. І відкриваємо двері. Молодець, двері відкриті. У нас пацієнтка навіть не сиділа тепер, бачите, в такому гарному стані. Дуже гарний боєць. Вона, в неї така жага, щоб перемогти. Наслідки інсультів зазвичай складні. Лідія у реабілітаційному центрі вже 10 місяців. Встигаємо за темпом? Так. Добре, можемо йти. Не за швидко? Ні. Добре. Результати є. Маленькими шажками до великої перемоги. Ви не могли ходити взагалі? Ні, ні. Медики говорять, що кількість інсультів нині зросла. Лише на Волині торік зафіксували 135 тисяч випадків. Почастішали інші соматичні захворювання. Можливо, тому що українці проживають в умовах постійного стресу. І стрес внаслідок війни важко визначити. Стреси підвищують ризик виникнення і мозкового інсульту. Хвороба розпізнається за асиметрією обличчя, зміною мовлення, слабкістю в одній з рук, раптовими запамороченнями та втратою зору. Ви маєте попросити пацієнта посміхнутися, і як у випадку інсульту ви побачите, що буде згладжена носогубна складка. Попросіть пацієнта підняти рівно 2 руки. Якщо одна рука буде поступово падати вниз, найбільш ймовірно, у пацієнта є ураження головного мозку. У таких випадках одразу викликають бригаду екстреної допомоги. Діагностика та лікування інсультів для пацієнтів безкоштовні. НСЗУ, Національна служба здоров'я України, оплачує всі випадки інсультів. Відповідно, пацієнти, які потрапляють з інсультом в лікувальний заклад, не витрачають свої кошти ні на діагностику, ні на лікування. І це є одним з факторів того, що люди почали звертатися частіше і перестали лікувати інсульт на дому. Зокрема, на Волині вже зараз діє 7 медичних закладів, що надають послуги за пакетом «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». Юлія Зайцева, Андрій Гнатюк, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».